Вітаю, доброго дня, сілям алейкум. Дистанційний урок номер 4, тема «Крим у період Радянського Союзу, депортація кримських татар, зародження національного руху кримських татар». Досить цікаво, сповнена різними політичними, економічними, соціальними явищами. Це великий проміжок часу, який був буквально 100 років, 40-50 років тому, але за цей період кримські татари пережили дуже багато, як і інші народи Радянського Союзу, дуже багато жахливих речей. Сьогодні ми про це теж будемо з вами говорити. І як я і говорив, після уроку всі охочуючі можуть отримати тестові завдання і перевірити свої знання. Що ж, ми продовжимо. На минулому уроці, наскільки ви пам'ятаєте, ми говорили про Кримськотатарську національну революцію. І взагалі революція, яка була на території тоді ще Східної Європи Російської імперії, вона була для Криму дійсно страшною за своєю кількістю смертей, людських ресурсів і всього іншого. По суті, загиблих внаслідок бойових дій та червоного терору в Криму їх обраховують десятками тисяч. І ось навесні 1921 року на слайді ви можете побачити Мірсеїд Султана Галієва, це член колегії Народного комісаріату національності. Він спостерігав цю реальність на півострові і писав тоді Йосипу Сталіну в своїй доповіді, цитата: Національне питання в корені розв'язано неправильно. Неправильно розв'язане і земельне питання, а також продовольче питання. Місцеве населення ображене у всіх відношеннях. Мається на увазі місцеве населення, яке проживає в Криму, тобто, зокрема, і кримські татари. Радянська влада позбавила їх всіх запасів вина, тютюну і фруктів, натомість нічого не залишивши. Радянська влада і комунізм є новою формою імперіалізму, що будується на запереченні права власності, а тому є ще більш могутньою і грізною, ніж раніше. Ось ця отруйна думка, яка отруює наскрізь свідомість помираючих від голоду і помираючих від туберкульозу кримських татар. Тобто ось такі настрої тоді панували в Криму. І 13 травня 1921 року на обласній конференції кримських татар-більшовиків було прийнято постанову, в якій зазначалося, що революційно доцільною державною формою для Криму є проголошення його інтернаціональною республікою, що входить тоді в Росію. Тобто ми говоримо про те, що така сама форма самовизначення панувала у думках кримсько-татарських більшовиків. Іншої точки зору тоді дотримувалися члени Кримськотатарської партії Мілі Ферка, про яку ви теж, мабуть, раніше чули. Це, наприклад, Асан Сабрія Айвазов, Бекір Чубанзаде. Вони висували вимоги щодо створення в Криму національної республіки із повноваженнями повної автономії. Що це означало? Що термін «повна автономія» він взагалі закріплював, зокрема, створення Кримського комісаріату іноземних справ. Тобто, по суті, щоб Крим міг сам вступати у певні міжнародні зв'язки. Окрім цього, тут треба зазначити наступне. Термін, як ми сказали про термін повної автономії зарубіжними країнами, окрім цього, введення зовнішньої торгівлі, повернення в Крим іммігрантів, кримських татар. Але така пропозиція викликала спротив наркома іноземних справ Георгія Чечеріного, підтриманого саме Леніном. Кримсько-татарський політичний діяч, про якого ми також говорили на минулому уроці, це Джафер Сейдамет, він вже був на той час вже іммігрантом, він марно намагався за допомогою своїх друзів потрапити на прийом до турецького лідера Мустафи Кемаля Ататюрка. Я сподіваюся, я думаю, що чимало з вас знають про таку вагому фігуру не тільки в турецькій історіографії, але й в світовій. Як пише Айвазов, Сейдамет був глибоко розчарований позицією голови турецької влади. Кемалісти не встигли створити нову Туреччину, зараз вже кинулись в обійми більшовиків. Уже скрізь відчувається вплив СРСР, тому від нової Туреччини очікувати нам нема чого. Це резюмував Джафер Сейдамет, який не отримав тоді підтримки від нової турецької влади. 13 серпня 1921 року Кримський обласний комітет запропонував
Кримському революційному комітету видати постанову, з якою проголошувалося, що на території Криму державною мовою поряд з російською є кримсько-татарська. Через 10 днів на пленумі Кримського обласного комітету секретар обкому інформував, що президіум Кримського обкому обговорив до 25 кандидатур кримських татар для роботи в різноманітних обласних установах. Тобто, фактично, радянська влада, яка вже панувала на території Криму, вона в свої органи державної влади, звичайно, також і подавала кандидатури кримських татар. Звичайно, їх було не так багато, але все ж таки в історії такий факт присутній. 18 жовтня 1921 року постановою Всеросійського Центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів було створено Кримську соціалістичну Радянську Республіку, автономію у складі Російської Радянської Федерації Федеративно-Соціалістичної Республіки. Тобто ми говоримо вже про певну автономію Криму у складі РРФСР. З'явилися апарати державної влади, це місцеві ради, Центральний виконавчий кабінет і, звичайно, ще й органи керування. Це Рада народних комісарів, туди входили, підпорядковувались комісаріати, такі як внутрішніх справ, освіти, юстиції, охорони здоров'я, фінансів, землеробства, тобто усі ці сфери життєдіяльності суспільства, які тоді були не тільки на території Криму, а взагалі в новоствореній державі. Що тут треба також зазначити, що є, на моє переконання, дуже важливим. Це, звичайно, ми говоримо про голод 1921-1923 років. Ще раз ми повертаємося до видатного діяча партії більшовиків Мірсаїда Султангалієва, який після відвідування Криму навесні 1921 року писав в офіційній доповіді в Москву. Відчайдушний і жорсткий терор залишив незабутню важку реакцію у свідомості кримського населення. У всіх відчувається якийсь сильний, суто тваринний страх перед радянськими працівниками, якась недовіра і глибоко прихована злість. В листопаді 1920 року Кримський революційний комітет організував обласний продовольчий комітет і надав йому надзвичайні повноваження щодо вилучення так званих надлишків продовольства населення. Тобто мається на увазі, що голод, який тоді в 1921 році почався, по суті, в таку активну фазу. Що тут ми можемо також зазначити? Що протягом грудня 1920 року, наприклад, землю усіх поміщиків вони конфісковувались, але селянам не віддавалось, і почалося формування радянських господарств, радгоспів, яких передбачало створити більше 1000. Тоді зазначали, що в Криму насправді була жахлива економічна криза. Продовольче становище, воно погіршувалося щодня. В татарських селах спостерігаються вже випадки смерті від голоду, особливо посилюється дитяча смертність. В цей час офіційно ще не було оголошено про голод і не застосовувалися жодних заходів. Тобто фактично в кримських містах, поселеннях вже відчувався цей голод, а діти, дорослі вмирали від того, що не могли отримати їжу, продовольчі певні запаси, але офіційно, на офіційному рівні органами державної влади не були тоді вживані ані будь-які заходи задля протидії цьому процесу. Я думаю, що люди розуміють, що насправді тоді ж органи державної влади, тоді для них це була генеральна лінія, і цей процес був, звичайно, контрольований. Політика коренізації або ще татаризації в Криму, розвиток культури і освіти кримсько-татарського народу. Взагалі, тут треба зазначити, що на 12-му з'їзді більшовицької партії у квітні 1923 року було проголошено політику коренізації. Про це, я думаю, чимало з вас вже знають. Вона проголошувала принципи пріоритетного розвитку національних верств, а в Криму набула характер татаризації політичного та суспільного життя. Почалася активна
наукове вивчення історії, етнографії та археології кримських татар було відкрито Національний театр. Тобто тут ми трохи поговоримо, звичайно, і про культуру кримськотатарського народу в період 20-30-х років. Особливо яскрава політика коренізації проявилася в освіті. Було створено цілу систему. Це школи першого ступеня, другого ступеня, професійна освіта, профшколи, технікуми з викладанням рідної мови. Національні школи почали застосовувати нові програми, виникла жіноча освіта. Основною освітньою школою стали сільські школи першого ступеня. Вплив більшовицької, так би мовити, ідеології в національній освіті був незначний, а частка комуністів серед кримських татар була, по суті, жалюгідною. Для статистики, в 1925 році лише 7% членів Кримської організації більшовицької партії було з числа кримських татар. Тобто ми говоримо про весь кримськотатарський народ, який тоді проживав на території Криму, і з них тільки 7% членів Кримської організації більшовиків, вони були кримськими татарами. Новий імпульс система національної освіти отримала в 1929 році у зв'язку із необхідністю підготовки національних кадрів для сільськогосподарських і промислових підприємств. Тобто фактично на той час, на той період політика була заточена на те, щоб кримські татари, як і представники інших національностей, вони вивчали власну історію, рідну мову, етнографію, про яку ми зараз будемо більш детально говорити. Розвиток національної освіти сприяв перехід діловодства на кримськотатарську мову в національних районах. Це вже була не лише мова, так дуже грубо, але не тільки лише мова селянства, але й умова участі, це була умова, по суті, в участі в соціальному і державному житті. Тобто особа мала знати тоді кримськотатарську мову, аби вступати в певні комунікації з членами і представниками органів державної влади і, звичайно, органів місцевого самоврядування. Восени 1924 року проводились розкопки на території давнього кримськотатарського кладовища 14-15 століть Кырк-Азизлер в Беській юрті під Бахчисараєм, в яких брали участь співробітники Бахчисарайського музею разом з представниками наукової асоціації східнознавства. В результаті таких розкопок з-під землі були витягнуті надгробні пам'ятники з висіченим орнаментом, що спростовувало, по суті, уявлення про кочовий побут кримських татар. Задовго до заснування Бахчисараю в Беській юрті існувало заможне кримськотатарське поселення з високим рівнем художнього розвитку. Тобто ще один міф про кочовий побут життя кримських татар був таким чином розвінчаний. У 1925 році розпочалися зйомки фільму «Алім», до створення якого залучилися найбільші діячі кримськотатарської культури. В основу фільму покладено п'єсу кримськотатарського поета і драматурга Умера Епчі, про якого ми сьогодні ще згадаємо, за якою український поет Микола Важан написав сценарій. Директором Бахчисарайського музею Усейн Баданинський став художником-консультантом фільму «Алім». У створенні брали участь і інші відомі представники кримськотатарської культури, і це була головна його новація. По суті, це початок фільмографії кримськотатарського народу. В кримськотатарському селі зберіглася тоді ще й традиційна культура. Значно більше селян кримських татар цікавились питанням світобудови, політичною структурою органів державної влади. І, по суті, проблему, що прагнув розв'язати голова тоді ЦВК Кримської РСР Вілі Ібраїмов, вона вартувала йому життя. Тобто це кримський татарин, який своїми діями хотів зробити все можливе, аби кримськотатарський народ, який до цього був пригнічений, так би мовити, російським імперіалізмом, потім в період революції був знатні людські ресурси були ліквідовані, тобто чимало людей тоді померло, але наразі, коли була генеральна лінія з боротьбою з безграмотністю, тоді Вілі Ібраїмов сам також вживав певних заходів, аби його народ, кримські татари, були грамотним, могли
вільно спілкуватися з чиновниками і розуміли мову діловодства, а також могли підтримати розмову в будь-якій сфері життєдіяльності тоді суспільства. Звичайно, це все вартувало йому життя. Так, після його страти почався, по суті, загальної зміни політичного курсу, погіршилась суть політики коренізації. Тобто це була не постійно діючий процес, а короткочасовий. Так, у 1931-1937 роках на території півострова з'явилася низка національних районів кримськотатарських, серед них було лише 6. І проте тут треба зазначити, що на початку 1930 року ситуація більш-менш в партійних діячах виглядала майже у позитивному ключі. У доповіді про національне будівництво в Криму відомий партійний чиновник, функціонер Іван Козлов говорив про те, що дуже важливим є існування Криму, воно нерозривно пов'язано з історією кримськотатарського народу, з культурою, яка розвивається кримськотатарська мова, національні особливості і буття. Але, звичайно, такі позитивні моменти, вони були, на жаль, короткочасові. Ми вже починаємо говорити не тільки про якісь позитивні речі, а вже і про репресивну політику радянської влади по відношенню до кримських татар. І тут треба значити чимало важливих речей. Репресивна політика радянської влади по відношенню до кримських татар. Незважаючи на те, що ще 5-7 років тому ми говоримо про широку коренізацію, а в Криму татаризацію Криму, тобто вивчення власної мови, історії, культурних традицій, культивування, розвиток своїх національних інститутів. Тут ми вже говоримо про репресивну політику і про відношення радянської влади до кримськотатарського народу. Що тут треба зазначити? Боротьба радянської влади із місцевим націоналізмом, репресій проти діячів культури, вони не оминули і Крим. Це була загальна практика як на інших територіях Радянського Союзу, тому і Кримський півострів не став, по суті, виключенням від цього. У травні 1928 року, вперше в історії національних республік, це дуже важливо, було засуджено і розстріляно голову Кримської СР Білі Ібраїмова, про якого ми згадували трохи раніше. Незабаром після його страти було відкрито справу проти Міліферка, теж Кримськотатарську національну партію, і як наслідок було репресовано більше як 60 осіб. Потім відбулася національна насильницька колективізація і розкуркулення. Думаю, що для дітей, які зараз слухають цей дистанційний урок, є досить важкими такі терміни, як розкуркулення, колективізація. З цими термінами ви більше будете вступати і знайомитись в класі 9-10, але наразі ми можемо зазначити наступне. Наприкінці 29-го року, на початку 30-х років, мається на увазі 20-го століття, в Криму під час колективізації проводився наступ на кримськотатарське селянське господарство. Оголошених куркулями жителів Криму виселяли до віддалених районів Криму. Ця політика викликала, звичайно, спротив кримських татар і зумовила селянські виступи. І найбільш відомим є Алакайське повстання 1929 року, яке було жорстко придушено і спричинило по собі нові хвилі репресій. У другій половині 1929 року Народний комісаріат внутрішніх справ, по суті, зараз, якщо говорити про сучасний аналог, це Міністерство внутрішніх справ, воно проводило в Криму операцію з виявлення неблагонадійних елементів. Досить дискусійне саме поняття, таке як неблагонадійний елемент. Що це означає? По суті, це означає будь-які особи, які не погоджуються з політикою, яка проводиться радянською владою на території Криму або на інших територіях Радянського Союзу. І тоді, в ці часи, було дуже важко виправдати себе, тому що про якусь сторону захисту або про якийсь
а суд гласний і відкритий, мови, звичайно, не йшлося. Наприклад, в селі Ускут, що знаходиться також в Криму, діяв такий собі Попов, який зміг переконати місцевих мешканців виступити проти колективізації. Після чого склав і передав до НКВС списки селян, які не бажали йти до колгоспів. Тобто спочатку ця особа, яка комунікувала з місцевим населенням і підбурювала їх на спротив проти колективізації, але після цього, отримавши усю інформацію про них, передала їх в відповідні органи внутрішніх справ Радянського Союзу. Селян Ускута і з сусідніх селищ, що повстали проти режиму, заарештували. За списками цього провокатора Попова схопила близько 800 осіб. 42 людини було розстріляли, інших засудили до різних строків позбавлення волі. У першій половині 1930-х років репресії також продовжились. І тут треба зазначити, що, наприклад, в 1937 році партійними постановами по всій країні створювалися, так би мовити, трійки. Що це означає? Це органи на місцях, республіканські, краєві, обласні. Вони виникали для проведення операцій проти, так би мовити, антирадянських елементів, неблагонадійних елементів, як зазначалося тоді як зазначається в історіографії. Вони діяли в Радянському Союзі з серпня 1937 року до листопада 1938 року, складалися з 3 осіб. Трійка з 3 осіб, в принципі, логічно, сюди входили це начальник, секретар і прокурор. Рішення виносилось трійкою, заочно за матеріалами справи, що надавалося органами НКВС, а в деяких випадках і за відсутністю будь-яких матеріалів, просто за списками заарештованих. Тобто, ще раз зафіксуємо це для себе. Діти, я сподіваюся, що ви зрозумієте мене. Ми говоримо про радянську владу, ми говоримо з вами про НКВС, Радянського Союзу, Народний комісаріат внутрішніх справ, який утворив такі трійки, і, по суті, їхнє рішення дорівнювалося рішенню суду. Не було ані жодного судового рішення, не було ані взагалі ніякого власного судового процесу, ані навіть слідства. Були тільки матеріали справи, які були передані самими ж представниками НКВС. І за цими матеріалами, а мабуть, інколи навіть без будь-яких доказів і без оспорювання цих доказів, людини могли стратити або направити в колонію. В Криму постановою обкому партії трійку було затверджено 4 липня 1937 року, і на цей момент вже були заарештовані деякі високопосадовці кримськотатарської партійно-владної еліти та інтелігенції. Такі арешти вони почалися у другій половині 1936 року, а навесні 1937 року ув'язнили авторитетних діячів культури. Це був редактор газети «Яни Дунья» Тейфука Бояджиєва, письменника і педагога Асана Сабріяєвазова, фотографію якого ви бачили на другому слайді, філолога Османа Чокракли, редактора радіокомітету Решата Ріфатова, наукового співробітника Центрального науково-дослідного інституту національності Мамута Недіма. Тобто, фактично, це люди, справжні інтелігенти, представники кримськотатарської інтелігенції, які якраз таки були страчені за цією трійкою і за радянською владою. Ми говоримо, що всім оголосили звинувачення у приналежності до контрреволюційно-націоналістичної організації. Чимало, майже усі ці обвинувачення були безпідставні, не прикріплювалися жодними доказами, але їх був наказ зверху, що треба їх стратити або іншим чином позбути їх право щось говорити, продовжити свою діяльність в державних або недержавних структурах. Вочевидь, готувався великий, по суті, політичний процес кримських татар. Хоча склад заарештованих був представницький, проте потрібен був керівник міфічної націоналістичної організації, вагома політична фігура.
Така постать швидко знайшлась. Ним став один з лідерів автономії, голова уряду Кримської РСР, це Абдураїм Самідінов. Фотографію ви бачите на слайді. 17 вересня 1937 року його схопили, а за кілька днів виключили з партії за потурання буржуазним націоналістам. Після Самідінова продовжилися арешти впливових діячів кримськотатарської політичної і культурної еліти, так, заступника директора науково-дослідницького інституту татарської мови і літератури Якуба Азізова, керівника Крим держвидавництва Біляла Чешміджі, письменника Умеревчі, про якого ми трохи згадували, та багатьох інших. На зображенні якраз Умеревчі. Тобто ми говоримо про репресивну політику по відношенню до кримськотатарського народу і як чимало з них було страчено, розстріляні саме еліта кримськотатарської на той час кримськотатарського народу. Що ж, продовжуємо. Крим і кримські татари в Другій світовій війні. Досить дискусійна тема. Чимало істориків і не тільки істориків маніпулюють інформацією щодо внеску кримських татар в участі в Другій світовій війні. І тут потрібно зазначити наступне. Як ви всі знаєте, вторгнення нацистської Німеччини стало справжньою несподіванкою для керівництва Радянського Союзу. Домовленості про ненапад, дружбу та взаємодопомогу, привітальні телеграми, якими обмінювалися Гітлер і Сталін, все було перекреслено 22 червня 1941 року, коли почалася, по суті, Друга вітчизняна війна, і коли Радянський Союз і гітлерівська Германія, почалася війна, по суті. Тут ми кажемо про німецькі війська, які атакували кордони Радянського Союзу. Вони здійснили бомбардування декількох населених пунктів, зокрема і міста Севастополь. Для Німеччини взагалі оволодіння Кримом, а ми зараз будемо говорити саме про складову Криму і кримськотатарського фактора в Другій світовій війні. Так, для Німеччини оволодіння Кримом відкривало можливість контролювати Чорне і Азовське моря, наблизитися до нафтоносних районів Кавказу і здійснювати політичний тиск як на Туреччину, Румунію і Болгарію. І півострів є відмінним з стратегічної точки зору, відмінним плацдармом для базування авіації, тобто німецьких літаків, які могли звідти здійснювати, по суті, бойові напади і вильоти на інші чужі території. Вже з перших днів війни почалася мобілізація до Червоної армії. Тобто почалася війна і почалася, звичайно, мобілізація. До початку липня 1941 року добровольців в Криму було близько 10 тисяч, а всього в перші місяці війни було мобілізовано і відправлено на фронт 93 тисячі чоловік. У серпні-листопаді 1941 року додатково було сформовані 4 кримські дивізії народного ополчення. Тут ми кажемо, що всього до 1 липня було мобілізовано приблизно 160 тисяч кримчан, з яких 30 тисяч складали кримські татари. І тут варто зазначити, що популярна маніпуляція, популярне обвинувачення більше, нібито 20 тисяч кримсько-татарських дезертирів залишили лави Червоної армії у перший рік війни, вигадана повністю вже подальшою радянською владою. Прифронтове положення півострова потребувало створення в містах і районах винищувальних батальйонів. Це були, по суті, воєнізовані добровольчі об'єднання громадян для охорони важливих об'єктів і боротьби з диверсантами. Розпочалася евакуація населення, обладнання, підприємств і худоби. Вже в листопаді 1941 року радянські війська були змушені залишити півострів, і таке становище, основна причина невдач – це, звичайно, непідготовленість керівництва Радянського Союзу до війни.
тоді це було для Радянського Союзу і для політичної еліти Радянського Союзу несподіванкою. І коли німецькі війська успішно захоплювали нові території, здійснювали військові напади, то, звичайно, це все вдарило по радянським військам, які в листопаді 41-го року тоді покинули Крим. Ось як змальовує в своїх спогадах події першого етапу боротьби за Крим рядовий 51-ї армії кримський татарин Абдураман Барієв. Його свідоцтво дає чітке уявлення про рівень підготовленості армії, про те, в яких умовах опинилися люди, яких по суті кинули у м'ясорубку війни. Цитата. В усьому батальйоні придатних до роботи було роздано 18 гвинтівок. Інші 700 солдатів з батальйонами стояли перед німцями з лопатою і киркою. Спротив був марним. На Кримському фронті радянська армія розсипалась. Солдати або загинули, або потрапили в полон. Невелика частина перебігла до партизанів в ліс. Тобто ось такий стан речей, ось такий стан радянської армії на перший рік війни із німцями. Окупація Криму, яка була в період Другої світової війни, тут ми говоримо про те, що прихід німців на територію Кримського півострова, він супроводжувався терором, вбивством мирного населення, вилученням продуктів харчування, одягу і всього необхідного. Право розстрілу надавалося кожному німецькому військовослужбовцю, так як згідно із розпорядженням Гітлера, солдат і офіцерів знімалася відповідальність за поведінку по відношенню до населення, захоплених на сході на цих районах, на захоплених районах. Насилля було не єдиним методом, який використовували окупанти. Правильніше говорити, що окупаційна політика німців була політикою батога і пряника. Вони шукали союзників серед всіх прошарків населення і національних груп. Дозволялося створення національних комітетів, які опікувалися школами, театрами та споживчими кооперативами. Для чого це було зроблено? Звичайно, для того, щоб місцеве населення не 100% не відносилось до німецьких військ із ворожнечою і не підтримувало партизанський рух на території Криму, про який ми будемо говорити трохи пізніше. В окупованому Криму нацисти намагалися встановити старий добільшовицький порядок. Крим став на кшталт Таврійської губернії, про яку ми говорили з вами на минулому уроці. Роль головних пропагандистів, так би мовити, окупаційних військ виконувала преса, тобто засоби масової інформації. Найбільш впливовою і масовою газетою нової влади була газета «Голос Криму», видавцем якої виступало Сімферопольське міське управління. Редактором став Олександр Булдєєв. Перший номер газети вийшов 12 грудня 1941 року. В газеті публікувалися матеріали про військові дії, про перемоги німецької зброї і про нове життя в Криму. Тобто новий уклад і те, що наразі нібито починається нове життя в історії кримського населення. Партизанський рух в Криму – це теж велика тема, яку слід охопити. Партизанський рух, він розгортався, по суті, в таких драматичних умовах загальної непідготовленості до війни і перших поразок восени 1941 року. Ми говорили з вами про те, що радянська армія була не підготовлена для спротиву зовнішньому ворогу, німецьким солдатам, і тому, коли почалася окупація Криму, чимало представників місцевого населення хотіли брати в руки зброю і пробувати давати відсіч загарбникам. 22 жовтня 1941 року Кримський обком ухвалив рішення створити міські комітети оборони в Сімферополі, Севастополі і Керчі. Було затверджено командування партизанським рухом. Командувачем був Макроусов, комісаром був Мартин. Боротьба кримських партизан проходила в складних умовах. І чому ці умови є складовими? Я думаю, що чимало з вас знає, що Крим – це не тільки гори
і не тільки ліси, але це і велика степова частина. І саме тому для розвитку партизанської діяльності, партизанського руху підходив лише гірський район, тобто тільки такий ландшафт, порізаний, тобто в цих горах можна було сховатися і здійснювати звідти певні напади на німецьких загарбників. Звичайно, в умовах повно кримських степів це було зробити проблематично. Серед тих, кого направили в партизанські загони, були і кримські татари. Рифат Мустафаєв, третій секретар обкому ВКПБ, Нафій Білялов, комісар, заступник з політичної частини, і Мустафа Селімов, секретар Ялтинського райкому партії. У міру послаблення своїх позицій на фронті німці посилювали терор проти місцевого населення в тилу. І каральні операції вони супроводжувалися жахливими злочинами. Однією з найбільших трагедій стало знищення кримськотатарського села Улу-Сала. 21 січня 1943 року при виході з села Улу-Сала карателі підпалили будинки, і коли до села увійшли партизани, вони були шоковані страшною картиною. Німці зв'язали і загнали в будинку місцевих жителів і облили бензином. Живцем згоріло 215 мешканців. Станом на 14 грудня 1943 року в Криму нараховувалося 6 бригад з 29 загонів. В них перебували 3557 людей, росіян 2100, кримських татар 406, українців 331 і білорусів 23. Інші національності – це приблизно 697 осіб. Ці дані, які є якраз в історіографії. І в подальшому численність партизанських загонів вона збільшувалася. Під час наступальної операції навесні 1944 року вони діяли разом з радянськими військами, звільняючи Крим. Звільнення Криму у 1944 році ми говоримо про те, що вже в квітні війська 4-го Українського фронту перейшли до штурму потужних укріплень німців. Цьому передувала дводенна артилерійська обробка оборони на Перекопському перешийку. І зосередивши важку артилерію тут, радянське командування прагнуло створити у супротивника враження, що головний удар буде нанесено саме в цьому місці. І війська Приморської армії пішли в наступ 11 квітня. Ввечері цього дня війська 4-го Українського фронту прорвали оборону супротивника на Перекопі і на Сиваші та оволоділи Джанкоєм. Протягом 12 квітня Український фронт звільнив 314 населених пунктів. 13 квітня було звільнено Сімферополь, Євпаторія і Феодосія, потім Бахчисарай, Судак і Алушта. 15 квітня рухомі частини 51-ї армії вийшла до зовнішнього оборонного обводу Севастополя, останньої надії ворога, що створив тут потужний оборонний район. Розпочалося стрімке пересування радянських військ у всіх напрямках на півдні півострова. Тобто ми говоримо, що вже в 1944 році день за днем, особливо в квітні, були звільнені від німецьких загарбників кримські міста, як Симферополь, Євпаторія, Феодосія, Бахчисарай, Судак, Алушта та низка інших поселень і міст. І тут досить важливим є певний факт. Ми говоримо саме про героїзм і проблему колабораціонізму серед кримськотатарського народу. Дуже великі, дуже чимало маніпуляцій з цього приводу, і тут потрібно просто використовувати певні факти і статистику. До перемоги над Німеччиною дожили і пізніше було депортовано 9 тисяч кримськотатарських солдатів і офіцерів. Це ті саме особи, які воювали в лавах Червоної армії і, звичайно, тим самим звільнювали радянські міста від німецьких загарбників. За військові подвиги в роки війни звання двічі Героя Радянського Союзу отримав кримський татарин Амедхан Султан, про якого, я думаю, чимало з вас вже
чули. Окрім цього, звання Героя Радянського Союзу отримали з числа кримських татар Абдуль Тейфук, Абдураманов Узеїр, Сейтвелі Сейтнафе, Решитов Абдураїм, Абілов Фетіслям. Аналіз сам по собі змісту нагородних листів, який здійснив історик і соціолог Рефік Курціїтов, показав, що з 1941 по 1945 рік 21 військовослужбовець з числа кримських татар були 24 рази представлені до звання Героя Радянського Союзу. І до звання двічі Героя Радянського Союзу був представлений і удостоєний лише Аметхан Султан. Тут треба зазначити, що однією з найскладніших тем для розуміння є тема колабораціонізму в Другій світовій війні. Питання стосується більше, ми говоримо про військове, політичне, економічне співробітництво громадян держави з Німеччиною, Японією, Італією, тобто з ворожими на той час країнами. В радянський час до громадян колабораціоністів застосовували терміни «зрадник» і «посібник ворога». Колабораціонізм в роки Другої світової війни він був явищем розповсюдженим і мав місце в кожній окупованій країні. Це досить важливим, і я сподіваюся, що усі це зафіксували. Протягом нетривалого часу німці створили численні національні легіони зі слов'янських, кавказьких, прибалтійських, середньоазіатських народів і окремі російські козацькі військові частини. На територіях, окупованих Німеччиною, Третім Рейхом і його союзниками, нараховувалось близько 70 мільйонів радянських громадян. І загальна кількість колабораціоністів наближилась до 1,5 мільйона осіб. Тут треба зазначити, що майже до смерті Йосифа Сталіна існування російських підрозділів Вермахту ретельно приховувалось, і максимальна кількість кримстарських колабораціоністів за всі роки війни у всіх формуваннях, зокрема самооборонних сил, не перевищувало тоді ще 15 тисяч осіб, 15 тисяч людей. Але наразі чимало псевдоісториків зазначають, що в кримські татари в переважній своїй більшості, звичайно, слугували німцям, що є просто брехнею. Явище саме колабораціонізму є не унікальним, а швидше типовим. Однак провина за загальний гріх була розподілена геть не пропорціонально, а точно несправедливо. І ми розуміємо, про що ми говоримо. Ми говоримо про депортацію кримськотатарського народу, про що ми будемо говорити далі. Депортація кримськотатарського народу. 10 травня 1944 року нарком внутрішніх справ Лаврентій Берія вніс на розгляд до Йосипа Сталіна проект рішення Державного комітету оборони про виселення усіх татар з території Криму. Підписана Сталіном постанова про кримські татари від 11 травня 1944 року стала, по суті, фатальним для цілого народу. Вона звинувачила багатьох кримських татар у зраді батьківщині, у дезертирстві з частин Червоної армії і участь у німецьких каральних загонах. Цим наказом про кримських татар було ухвалено рішення про виселення і депортацію кримських татар. Рано вранці 18 травня, я думаю, чимало з вас знають про ці події, в усіх населених пунктах Криму до вигнання кримських татар приступили офіцери і бійці НКВС і радянської армії. Вони заходили в будинки кримських татар, оголошували про виселення, на збори давали кілька хвилин, це може бути кілька хвилин, може бути 15 хвилин. З усіх боків півострова до вузлових залізничних станцій притягнулися вантажівки з нещасними людьми, яких силою заганяли товарні вагони. Куди їх возили, навіщо, яка причина, звичайно, нічого цього не було роз'яснено. Вже 20 травня 1944 року комуністи рапортували, що про успішну операцію виселення кримських татар і подали відомості про майно кримських татар, які залишилися тоді на Кримському півострові. Основну частину кримських татар було депортовано до Узбекської СРСР. Вигнані кримські татари отримали статус спецпереселенців. Вони перебували на обліку і були зобов'язані реєструватися
в комендатурах, органах влади, місцях спецпоселення. Кримські татари, які поверталися з фронту, також прямували до місць вигнання. Просто аби люди і діти розуміли цю ситуацію, коли є кримськотатарський солдат, який тоді веде війну із німцями в лавах Червоної армії, і замість того, щоб повернутися до Криму, до власної сім'ї, до власної родини, батьків, дітей, дружини, його теж виселяють в місце вигнання, звинувачуючи у колабораціонізмі і у посібництві ворогу. За даними відділу спецпоселень НКВС СРСР, в листопаді 1944 року в місцях виселення опинилося 193 865 кримських татар. З них в Узбекистан було направлено 151 136 осіб, тобто переважна більшість. Марійської ССР 8597, Казахської ССР 4286. Решта була розподілена для, так би мовити, використання на роботах до Молотовської, Кемеровської, Свердловської і Іванівських областей. До цього числа не увійшли майже 6 тисяч ув'язаних безпосередньо до ГУЛАГу під час депортації. Тут треба зазначити, що майже усі історики, кримськотатарські історики, українські історики зазначають, що найстрашнішими для кримськотатар тоді були перші роки, перші місяці депортації. Побут депортованих був крайне тяжким, смертність високою. За даними НКВС Узбекської ССР, за перші півроку кримські татари померло майже 16 тисяч 52 кримських татар. Це близько 10,5-6% від усього населення кримськотатарського народу. А за 1945 рік 9,8%. Таким чином, в перші 1,5 роки після депортації в Узбекистані померло майже 30 тисяч кримських татар. Хоча наразі чимало спеціалістів дотримуються думки, що у перші роки депортації і в період такого вигнання кримські татари позбулися майже у 40% від власного кримськотатарського населення. Указ Президії Верховної Ради СРСР від 26 листопада 1948 року посилив режим заслання. В чому цей режим він взагалі проявлявся? Виїзд за межі після місця поселення в перший раз карали 5-денним арештом, а повторне порушення розглядалося як втеча з місця заслання і каралося 20 роками ув'язнення. Тобто, по суті, кримські татари, які тоді знаходились у місцях висилки, вигнання, не могли свободно, звичайно, переміщатися по цій території. І, звичайно, говорити про Крим тут жодним чином не можна було. В'їзд до нього був крайне і повністю заборонений. Кримськотатарських спецпереселенців на нових місцях, звичайно, ніхто не чекав. Місцеві жителі, які були, по суті, вже одурені радянською пропагандою, насторожено і ворожнече ставилися до прибулих вигнанців, звинувачували їх у колабораціонізмі, у посібництві і, звичайно, вороже до них ставились. За цей час Крим, про який ми говоримо, заселився новими жителями. Це були в основному переселенці з Росії, менше з Української РСР. Багато з них заселялося в будинки кримських татар, для інших будували житло. Тобто, ще раз зафіксуємо, це всі будинки, які залишилися кримські татари, які були залишені під час депортації, в які в'їжджали в нові, так би мовити, жителі, які приїжджали з інших взагалі територій. У Криму стиралося все, що могло нагадати про корінний народ Криму, кримських татар. У 1944-1948 роках більшість населених пунктів, що мали пам'ятки кримськотатарської історії та культури, вони всі були перейменовані. Ми говоримо і про топоніміку кримськотатарську, а також про ряд інших географічних речей. Що стосується проблеми депортованих народів, дуже точно написав історик Павло Павлян. Цитата. «Несправедливість в самому прецеденті покарання народів, що підміняла судові розгляди проти конкретних осіб.
Незалежно від будь-якої статистики, приписування колективної провини і застосування колективного покарання за ознакою етнічної приналежності є серйозним злочином проти людяності на рівні зі взяттям і розстрілом заручників. Тобто, фактично, весь кримськотатарський народ тоді звинувачували у колабораціонізмі, хоча було чимало, як ми вже говорили, солдат і офіцерів кримських татар, які воювали в лавах Червоної армії. Стиралась вся історія і топоніміка Криму, і кримським татарам майже на 50 років був заборонений повернення на історичну батьківщину. Зараз ці події, взагалі події депортації перших років вигнання, говорять вже, обґрунтовують одним терміном, надають один термін як геноцид цілого народу, геноцид кримськотатарського народу. Смерть Сталіна і зародження національного руху кримськотатарського народу. Остання тема, останнє питання, про яке ми сьогодні будемо говорити, це саме про зародження національного руху кримськотатарського народу. Спочатку переважним настроєм депортованих було відчуття пригніченості. В кінці 40-х років пройшли арешти представників кримськотатарської інтелігенції. Ми говоримо з вами про репресивну політику Сталіна, ми говоримо про війну, в якій брали участь також і кримські татари. Ми говорили вже про героїв Радянського Союзу, про двічі героїв Радянського Союзу, про чимало кримських татар, які отримали бойові нагороди в бою проти проти загарбників. І наразі говоримо вже про 50-ті роки минулого століття і зародження національного руху кримськотатарського народу. 5 березня 1953 року Йосип Сталін помирає, і для депортованих народів смерть Сталіна була пов'язана із надіями на звільнення і на повернення на свою історичну батьківщину. У доповіді Микити Хрущова на 20-му з'їзді КПРС в лютому 1956 року було сказано про несправедливість, допущену по відношенню до виселених народів, а указ президії від 1956 року про зняття обмежень щодо спецпоселення з кримських татар, балкарців, турок, громадян СРСР, курдів і членів їхніх сімей, виселених в період Великої Вітчизняної війни, скасував режим спецпоселення цих народів і звільнив їх від нагляду. Але, звичайно, це зняття обмежень не тягло повернення за собою майна, конфіскованого при виселенні. Ми говоримо саме про будинки кримських татар, які були залишені під час депортації. І немало важливо, я думаю, це найважливіше, що цей указ, він не дозволяв кримським татарам повертатися з місць вигнання. Активні представники кримськотатарського народу стали звертатися до вищих державних органів Радянського Союзу із проханням повернути кримських татар, із проханням повернутися самим до Криму. В одному з таких перших звернень листі кримськотатарських комуністів, членам президії ЦК КПРС, ставилося питання про повернення кримських татар на батьківщину. Однак ні це, ні наступні листи до успіху не привели. Відповідь влади була простою. Зняття кримських татар статусу спецпереселенців не дає їм права на повернення на історичну батьківщину. У листопаді 1956 року було прийнято постанову Політбюро про відновлення національних автономій калмицького, карачаївського, балкарського, чеченського і інгуського народів, які теж були в 1944 році депортовані зі своєї історичної батьківщини. Почалося повернення народів на місця колишнього проживання, на свою історичну батьківщину. І, на жаль, кримських татар такі дозволи тоді такими дозволами не міг розпоряджатися, кримські татари не могли таким дозволом розпоряджатися і, звичайно, повертатися на свою історичну батьківщину. Відмова в праві повернутися на батьківщину для кримських татар була сформована в 6-му пункті цієї постанови. Цитата. Визнати недоцільним надання національної автономії татарам, які раніше проживали в Криму. До осені 1957 року в різних місцях проживання кримських татар виникла мережа ініціативних груп. Ми говоримо про, по суті, першу ластівку зародження кримськотатарського національного руху. Чим взагалі займалися ці ініціативні групи кримських татар? Завдяки їхній діяльності у вищі органи влади направлялися звернення, підписані десятками тисяч людей. У березні 1958 року активісти руху добилися зустрічі із заступником голови Ради міністрів СРСР Мікояном.
Після бесіди вони розповіли кримськотатарській спільноті, що домовилися і досягли консенсусу, і що скоро, вже геть скоро, кримські татари зможуть повернутися до себе, повернутися в Крим. Це, я фіксую, було в 58-му році. Звичайно, ані про яке повернення мови не йшлося. Мікоян, як талановитий кремлівський апаратник, він обдурив делегатів ініціативної групи кримських татар і замість того, щоб дозволити, навпаки, почав репресії по відношенню до цих учасників. У 1959 році було направлено нове звернення до ЦК КПРС із 10 тисячами підписів. В березні 1961 року на адресу президії надійшла петиція, скріплена вже 18 тисяч підписів. Тобто ось ця ластівка про ненасильницьку боротьбу за права свого народу, за право повернутися на свою історичну батьківщину, вона, по суті, характеризує національно-визвольний рух кримських татар у другій половині ХХ століття. Це і є тема, про яку хотів сьогодні сказати. Взагалі, які висновки можна про які висновки ми можемо говорити з історії зародження національного кримськотатарського руху із депортації і до цього репресивної політики кримських татар. Ми говоримо, що вже після депортації в 44-му році кримські татари, які проживали в місцях заслання, мали надію, мали певну мету – це повернення на свою історичну батьківщину і повернення своїх національних інституцій. І саме в 50-ті роки із смертю Сталіна і, по суті, певними рухами в бік фактичної, можливо, декоративної, але все ж таки демократизації Хрущовим, кримські татари мали можливість хоча б звертатися до органів влади.